Цей відрізок дороги по вулиці Пушкіна чимось нагадує невеличке озерце. Дно у нього скелясте, береги нерівні, а рівень води залежить від кількості талих вод чи інтенсивності дощів. Через нього наважуються проїхати лише місцеві, які добре знають рельєф дна. Зальотні, не визначивши фарватеру, намагаються просто дрейфувати. Очікування з успіхом перетнути баюру, не пошкодивши при цьому ні транспортного засобу, ні власних нервів, зазвичай завершується поразкою. За квартал від паранормального сліду Тунгуського метеориту номер 2 вже на Котляревській, маємо щось аналогічне. До трампліну для гірськолижних стрибків після зими додалась глибока вибоїна. Водії констатують сумний факт. Такого жахливого стану доріг, як цієї весни, пригадати важко. Мовляв, раніше, хоч потроху щось робилося. Останнім же часом прилуцькі дороги повільно, але впевнено повертаються до першоджерел. Ще не сито, але вже і не дуршлах. Працівники ДІЇ говорять про проблеми, які вилізли назовні з приходом весни. З'явилася нова ямковість на проїжджій частині, вода доповнила і розширила тріщини, які були з минулого року. Загальна довжина автодоріг прилук 180 кілометрів. З них 112 – з твердим покриттям. Осіннє обстеження доріг, яке проводили працівники ДАІ разом з представниками мерії, дало оціночні результати. 7376 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття нашого міста, потребує ремонту. Адже відповідно до приписів, яма, глибина якої складає більше 4 сантиметрів, це вже привід латати шлях. Скільки на прилуцьких дорогах вибоїн, глибина яких давним-давно перетнула заповітну цифру, знають самі прилучани. Відповідно до закону, дороги є комунальною власністю, а значить, громада міста є їх повноцінним господарем. А ще є уповноважені особи в управлінні житлово-комунального господарства, для яких пріоритетом номер 5 у плані соціально-економічного розвитку прилук є утримання дорожньо мостового господарства міста. Одним із заходів реалізації проекту є своєчасне проведення робіт з літнього і зимового утримання для збереження існуючого стану споруд і шляхів міста. Очікуваним результатом має стати відновлення твердого покриття вулиць та тротуарів міста. Саме формулювання трохи дивне. Ми ж би думали, що дороги треба ремонтувати, а не підтримувати їх на півзруйнований стан. Але навіть за підтримку зруйнованих прилуцьких доріг поки що ніхто не береться, отже, все залишається по-старому. Зі слів інспектора з організації дорожнього руху прилуцького відділення ДАІ Олександра Левченка, не лише про стан вулично-шляхової мережі йдеться у чисельних приписах, які надходять на адресу управління ЖКГ. Відсутність відповідних попереджувальних знаків біля місця проведення ремонтних робіт становить загрозу не лише для водіїв, а й для перехожих. Гра в хованки продовжується і тут, а от оперативної реакції немає. До речі, та ж яма, глибина якої більше 4 сантиметрів, теж повинна супроводжуватися дорожнім знаком, щоб попередити водіїв. Ні на Пушкіна, ні на Котляревського. Ми такого не побачили. Велика гра, що називається Пролуцька дорога, складається лише з констатуючої ролі. Даї відповідальну роль мерія виконувати не поспішає. У передвиборчих програмах, так званих переможців-жовтневих виборів, без особливих зусиль можна знайти тверду гарантію ремонту доріг. Викликаний потребою вийти на передову популізм став уже непотрібним, а отже, все залишається на своїх місцях. Хоча такого знаку, як розбиті дороги, ми не знайшли у жодного з європейських міст, звідки ж ростуть ноги у лозунгу, що прилуки місто європейське, невже з трампліну на Котляревській?